Благословенный Бог наш, завжди, ныне, повсякчас, на веки веков. Аминь. Христос воскрес из мертвых, смерть подолав, и тем, что врагов життя даровав. Христос, нехай воскресне, Бог развеется, вороги, нехай бежать от лица Его, все ненавистники Его. Якщо зайдем, так нехай исчезнем, да не весь від лиця вогню. Так нехай зійдуть грішники від лиця Божого. Праведники да возвеселяться в цей день, що я сотворив на Господі, одіємо і веселімося в нім. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків, амінь. І тим, що робив життя дарував, воскресіння день просвітімось, люди. Пасха Господня, Пасха, бо від смерті до життя, і від землі до неба Христос Бог нас перевів, що пісню перемоги співаємо. Христос воскрес із мертвих. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї молимося, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за вічний покой, помилуй, забутню пам'ять, спочилих рабів Божих, надії Леоніда і всіх від віку спочивших воїнів наших, за відпущення їм провини вільної і невільної їм. Що Господь Бог зарив душі їх там, де праведні спочивають милості Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів їх. Христа безсмертно, царя й Бога нашого просимо. Господи, молимось, потися воскресіння життя і спокій, душ спочилих рабів Твоїх. Христе Боже, нас ми тобі славу силаємось визначальним Твоїм Отцем, Пресвятим Твоїм і Животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Премудрість Пресвятая Богородице, спаси нас. Світися, світися, Новий Єрусалиме. Слава Богу, Господня над тобою зійшла. Радні нині веселися Сіоне, а ти чиста, як красуйся, Богородице. Зійшлям Сина Твого, Христос воскрес із мертвих. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав. Бог наш молитвом прочистий своєї матері, пресвятої Діви Марії, душі від нас переставлених рабів Божі, Надії і Леоніда, нехай веселий блудні святих Авраама і Ісака Якова, нехай їх до праведних приєднає, а нас тут всіх нехай помілий, спасе, повінь благий, чоловіколюбний. Амінь. Христос воскрес! Воістину воскрес! Воістину воскрес! Воістину! Вічний покой подай, Господи, спочилим рабам, тим Леоніду, надії всім від віку спочившим воїнам нашим, і сотворим вічну пам'ять. Веселімося в нім. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Ще молимося вічний покой, повинні забути пам'ять, спочилих рабів Божих, Валентини, Валентини Монодари, Володимира Гани, Євдокії, Василя, Новопрестовного воїна Юрія, Новопрестовного воїна Віталія, Новопрестовного воїна Юрія, всіх тих розпочивших воїнів наших дітей, вони дитяти, за волю України, любові, славної, за відпущення, провіння війни, праведні спочивають, милості Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів, Його Христа безсмертного, дай Бога нашого просимо.
Хвалимо Тобі славу, славимо з беззначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, Благовідним Отцем, Твоїм Духом, нині повчать час, на віки віків. Амінь. У блаженному спині вічний упокой подай Господи, спочинем рабам Твоїм, а на тені всім віку нині поминаємо їм. І сотвори вічною пам'ять. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що гробав життя, дарував. І нам дарував життя вічне, поклонімося й триденному воскресінню. Христос воскрес! Воістину воскрес! Хай Бог спочивають вам добро, здоров'я всім! Воскрес! Воскрес!